Вітаю, садоводи! Хто планує монтувати новий садок, створювати або реконструювати свій, покажемо систему монтування шпалери від компанії EFT+, яка вже другий рік знаходиться на саду під Києвом. Деякі елементи – це анкер для натягування тросу, це сам трос хороший, який не ржавіє, для того, щоб можна було потім на дану систему утримання монтувати сітку, яка буде запобігати пошкодженням від граду. Це такі зажимачі для тросу, які також не ржавлюються. І рухаємося далі по шпалері. Це лінія дроту, декілька, які будуть забезпечувати фіксацію утримання інтенсивних, не сильно рослих і слаборослих дерев, для того, щоб вони могли отримати врожай. Таке кріплення для проволоки, для того, щоб його можна було гарно натягувати, фіксувати до анкерних або крайніх стовбів. Виробляється в нас в Україні, нашою компанією. Можна робити різні розміри під замовлення. Це можуть бути як із одної сторони петля, так і з двох сторін. Сюди також можна фіксувати трос, для того, щоб гарно тримати, натягувати проволоку, яка за сезон може змінюватися трішечки в довжині. Ну і тут передбачається ще, звичайно, один лінія проволоки, дроту, тобто, в міру наростання деревини. Ну і колись будуть ковпаки і сітка, яка буде запобігати граду. Дерево одразу встановлювалося із такими фіксаторами металевими, що дало можливість швидко зафіксувати дерево і продовжити їх посадку. А вже зараз ще фіксуємо за допомогою такого пластикового утримувача, який також ми реалізуємо, виготовляємо в Україні. Це теж виготовляємо в Україні. І допомагає швидко монтувати. І крапельна стрічка компанією «Профполив» встановлена в басейн, подача води, для того, щоб гарно проводити полив насаджень. І це забезпечувало гарний ріст деревини. Ну і надалі в ряду бетон-фікси. Це фіксатори, які фіксують безпосередньо дерево. Бетон-фікси – це фіксатори, які фіксують безпосередньо дріт до бетонного стовба, що дає можливість утримувати всі системи утримання саду. Кому потрібна така система або які запитання, звертайтеся. Тут ще передбачено також столи, які допоможуть отримати врожай трішечки раніше, ніж це можна було зробити без столів. Грушевий сад, весна, 2021 рік, другий рік вегетації. До речі, зверніть увагу на грушу, яка повністю в плодовій закладці. Також це наш технологічний супровід, який дає можливість отримати вже хороший врожай в другий рік після посадки груші. Гарних врожаїв, звертайтеся.